Хмельничанка Ольга вперше сьогодні купує кавуни на ринку. Думаю, що вже в цей час вже там вони мало повинні бути нітратні. Я просто знаю, бо ми проживали в Херсоні, то це вже якраз почався пік, коли кавунчик вже такий достигли, що вже можна вживати його. Це кавуни з Херсонської області, розповідає власниця торгівельного місця Тетяна. Жінка каже, що перед тим, як реалізовувати продукцію, необхідно отримати висновок з лабораторії. Тільки машина заїхала в базар, одразу підходить санепідемстанція, відбирають нас кавун, роблять проби і приносять нам висновок. Минулого року у цей самий період на цій торговій точці продавали фуру кавунів за день. Цього року попит зменшився, ділиться жінка. Просто прохолодна погода і того трошки він йде так, не так, як би хотілося. Ну, в принципі, от за два дні продається машина зараз. Для дослідження з автомобіля, який щойно заїхав на територію ринку, відбирається два кавуни. Він заїжджає, має документ такий, товаротранспортна накладна, це обов'язково воно повинно бути. Оглядається машина, номер, оглядається, чи він опломбований. Перевищення нітратів у кавунах в цьому році не фіксували, додає чоловік. Якщо таке трапиться, складається акт і товар не допускається до реалізації. На Хмельницькому центральному продовольчому ринку також почали реалізовувати баштані культури. Їх перевіряють з кожної нової партії. З кожної частинки ми відрізаємо по шматочку всі неїстівні частини. Ми видаляємо. Після чого натирають кожний шматочок на пластмасовій терці, аби продукт не окислювався і дослідження було коректне, зазначає лікарка. Відважуємо 10 грам даного кавуна. Щоб ми побачили, скільки в нас нітратів в даному кавуну, ми додаємо 50 мл галонів. Потім хвилину перемішують підготовлену пробу, розміщують у спеціальний прилад та очікують 3 хвилини. Зафіксували 1,79 мг на кілограм. Тобто даний кавун, нітратів тут дуже мало, при нормі до 60 мг на кілограм. Тобто він допускається до реалізації. На ринках контролер не надасть торгового місця без експертного висновку, запевняє завідуюча лабораторію Ніна Бачмага. Рахуються вони ранні кавуни, але враховуючи те, що і аналізуючи те, що спочатку сезону ми проводимо лабораторні дослідження, жодного виявленого випадку з надлишковим містом нітратів не було виявлено. Купувати кавуни потрібно лише в тих місцях, де організована торгівля. На стихійних ринках цього робити не можна, додає Ніна Бачмага. Солодкість кавуна залежить від сорту, а не від форми, каже продавчиня Людмила. Жінка розповідає, на що потрібно звернути увагу при виборі кавуна. Багато хто розказує, що по кінчиках перевіряти. Це неправда, бо якщо кавун, кінчик зелений, наоборот, свіжий. Коли дуже сухий, він вже просто не свіжий, вже давно з поля. Колір повинен більш вираженіший бути цієї полоси. Тоді він такий стигліший. Катерина Шевчук, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.